Доброго вечора. На годинку 20:30 в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Світлана Кльосова. І далі коротко про головні теми випуску. Миколаїві перевірили стан шкільних їдалень. У місті виявили собак хворих на дирофіляріоз. Біля будівлі міськради влаштували антихутряну акцію. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачите нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку в мережі Facebook. Сьогодні в двох закладах освіти, школі номер 65 та 52, відбулись перевірки в рамках досудового розслідування, яке проводить управління з боротьби з економічними злочинами. Перевіряли стан їдалень та продуктів перший заступник Миколаївського міського голови Володимир Кривенко разом із начальницею управління освіти Миколаївської міської ради Ганною Личко. Першою перевірили школу номер 65. Зауваження завжди будуть до харчування. Водночас, ну, я спробував, мене нічого там не виявило, ніяких таких, що було там невкусно чи несмачне. Зрозуміло, що якщо б у нас було більше грошей, ми б зробили цю їдальню кращою. І зрозуміло, що той самий холодильник, я впевнений, що йому там років 20 тому холодильнику, ну, водночас там чисто в ньому. Зрозуміло, що треба грошей додати для того, щоб їдальня була краще. Ми ці заходи всі будемо робити. Говорить, саме із поставкою молочних продуктів знов виникли проблеми. Дав доручення сьогодні вже прийняти заходи з розірвання договору з цією фірмою, яка давала неякісні. Вже зараз ми юридично відпрацюємо. Я сказав мені до вечора, завтра, щоб були чітке рішення, що цього підрядника у нас тут не може бути в нашому місті. Вже комісія, яка працює, вже не буду вам зараз анонсувати, але ми вже ще виявили додаткові порушення. На жаль, вони є. Опять це стосується поставок продуктів. Саме ці дві школи вибрані, можна сказати, випадково. Вирішили, що поїдемо в сторону Намива і, відповідно, побували сьогодні в 65-й школі. Але хотіли ще зайти поряд в 57-му школу, але оскільки 57-ма школа організована буфетна продукція, яка приноситься разом із гарячим харчуванням із 4-ї гімназії 65-ї школи, то вирішили туди не піти. І найближча школа, яка здійснює приготування їжі у харчоблоці в свого приміщення, це 52-га школа, де зараз ми з вами знаходимося. Давайте об'єктивно. Є порушення? Давайте ми його визнаємо. Ну, є же щось більш-менш нормальне. Я вас прошу, давайте зараз скуштуємо, оце попробуємо. Дивіться, да. Які пільгові поставили? Пусті. Діти їдять. Ну, да, якби воно було сильно плохе, то, було, ну, то ну, да, його не їли б. У да. нас відходів немає. Я єдине кажу, рибні котлети. Ну, рибні, ну, там не люблять, да. Не люблять. Я сам їх в школі не люблю. Печінкові теж. Вони солодкі. Вони ну, не замовляйте ті печінкові, не замовляйте їх. Ні, не можна. Так, хоп, ну, а ну йди сюди, Наталя. Ну, бачиш, печінкові. Ну, рибні. Рибні печінкові риба, не люблять. Риба, гарна риба. Хек тут. Ну, не замовляйте не їх. Не пахне, він нічого. Ми тут нічого не можемо. Ну, люди їдять. Чого ви не можете? Половина риб не їдять. Тому що є затверджене меню. Ні, половина дітей їдять, навіть більше половини. Є затверджене меню, згідно якого повинні харчувати з дітей. Перевірили стан їдальні, які понад 40 років. Продукти та скуштували їжу. Ну, каша нічого. Каша нічого. А колбаса попробуємо. Якщо тверда, то вони не їдять. Та ні, каша нормальна. Розмазню. Ну, колбаса. Сколько на 100 кілограм колбаси? Ну, на 120 гривень. Ну, вам нравиться на вкус? Ні, на 120 рублів. Звісно, краще було б за 500 купляти, ну. Не кажи. Так, добре. Я спробувала особисто рисову кашу, вона мені сподобалася. Чесно кажучи, в мене так само дитина 6 років, тому те, що я спробувала, це те, що не буде шкодити дитині. Знову ж таки, як мама, я можу сприймати все це виключно на свій смак. Тому, в свою чергу, ковбасу спробувала, те, що в цій школі було, то, в принципі, як для мене, мені здається, що діти повинні, не повинні, а з'їдаються. А вже ж мені хотілося, щоб на сьогоднішній день всі наші школи, в тому числі харчоблоки, мали набагато кращий вигляд, щоб в них капітальний ремонт пройшов, щоб у них було нове технологічне обладнання, нові меблі. Початкова школа – це було 7 гривень 90 копійок, зараз 10 гривень.
Ну, зрозуміло, що не вистачає. Зрозуміло, що батьки просять молочну, просять йогурти, фрукти, овочі. Цього не вистачає, зрозуміло, на такі кошти. Але ви бачили меню сьогоднішнє, завтрашнє меню – це біток свини, це свекла, це яйце відварне. Ну, зрозуміло, що не цілий, а кусочок, це каша ячнєва, це сік і кусочок хліба. Я так вважаю, на 10 гривень. Батьки задоволені. Ми спитали дітей та батьків, чи влаштовує їх їжа у шкільній їдальні. Я не приношу з собою їжу, я харчуюся у шкільній їдальні. Мені особливо подобаються страви, такі як макарони, картопляне пюре. Я частіше харчуюся з дома їжею, мені мама просто так каже. Але якщо не беру з собою їжу, я нормально навчаюсь, ну, їм в столові наші, нормальні там булочки, все добре. Ми навчаємось тут перший рік. Дитині подобається їжа. Вона схожа на ту, яка була в дитячому садку. Все влаштовує, їй тут все подобається. Вона їсть. Тобі подобається їжа у їдальні? Що найбільше? Так. Все. Володимир Криленко говорить, перевірки у школах триватимуть протягом тижня. Євгенія Голубова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. В одному з мікрорайонів Миколаєва вивели двох собак із дрофілеріозом. Про хворобу тварин, яка передається і людям, дізнавались наші кореспонденти. За останні дні у нас було виявлено на КП дві собаки, хворі на дрофілеріоз. Перша – це була, вона померла від цього, було зроблено вскриття, ну, тобто виявили. І в серці був виявлений цей так званий сердечний глист, серцевий глист. От, друга собака з того самого району, з Казарського, була декілька днів тому привезена для проведення стерилізації. Після обстеження теж було виявлено, що в неї, вона є носієм і хвора на збудник дрофілеріозу. От ці собаки, які були, що померли і що зараз виявлено, це Казарського, це Аляуди. Зараз трошки потепліше, комарів буде дуже багато. Хвороба ця переноситься комарами. В обласному лабораторному центрі розповіли, люди на дрофілеріоз хворіють після укусів комарів. Симптоми вражаються такі, як слід від укуса, бугорок, потім він може почервоніти, може спостерігатися міграція цього бугорку по окремим ділянкам шкіри. І у людини викликає такий свербіж, роздратування на місці укусу. У людей гельмінти з-під шкіри видаляють лише хірургічним шляхом. Небезпеки для життя людини хвороба не несе. Ризик захворювання для людей є постійно на території нашої області. Як є, враховуючи, що у нас переносники, тобто комари, дуже велика кількість, є умови для випладу комарів у літній період. Для собак же дрофілеріоз – хвороба смертельна. В цьому вольєрі нині будівельне сміття. До осені минулого року 12 років тут жив лорд – московська сторожова. Великий собака, дуже така, ну, міцна статура, і красивий зовні, але незадовго до того, як його не стало, ми побачили, що він впав на ноги, він був такий кволий, він майже нічого не їв, він постійно лежав, майже не пив води, і ми вимушені були його вести до ветеринарної клініки. Марія каже, аналізи підтвердили припущення ветеринара. У пса був дрофілеріоз. Наступного дня собаки не стало. І під час спілкування з лікарем він неодноразово сказав, що сьогодні для Миколаєва це взагалі-то проблема. Багато і домашніх тварин, і безпритульних тварин хворіють саме на цю хворобу. Но лікар сказав, що ну, щонайменше там рік-півтора собака вже була заражена. Ми нічого не знали, нічого не бачили. Начальник Миколаївської міської державної лікарні ветеринарної медицини Віктор Яцьков каже, дрофілеріоз розповсюджений в основному в південних регіонах. Достати цих гельмінтів із серця дуже важко, це, мабуть, ну, не по наших можливостях. А профілактику, якщо вже вести, то потрібно вести постійно, щомісяця робити дегельмінтизацію тварин. Таких препаратів багато.
Ветеринар каже, останнім часом випадків захворювання тварин на дирофіляріоз більше не стало. Захворювання були і раніше, вони є і зараз. Проблема в тому, що з тваринами постійно треба займатися, постійно робити, ну, уход повинен включати з собою постійну дегельмінтизацію тварин. А ті тварини, які без догляду людини утримуються у свободному вигулі, відповідно, це ніхто не робить, тому там є проблема. Протягом 2018 року на дирофіляріоз на Миколаївщині захворіло 7 людей. З початку поточного року випадків серед людей не зафіксовано. Валентина Гурова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Цими вихідними у Житомирі загинув миколаївець. Офіцер Збройних сил України у званні майора. Впав з мосту у річку Гнилоп'ять і не зміг виплисти. Подія сталася на території Житомирського військового полігону. Чоловік перебував в Житомирі у службовому відрядженні. За участі судово-медичного експерта проведено огляд. Видимих тілесних ушкоджень не виявили. Попередній висновок – смерть настала внаслідок утоплення. Тіло направлене для судово-медичного дослідження до Житомирського обласного бюро судмедекспертизи. Чоловік ніс службу у частині, яка дислокується на полігоні «Широкий лан». Поки що з'ясовуємо, це ситуація така трапилась. Військовослужбовець був у нас відряджений на іншу військову частину. І тому ми зараз ще з'ясовуємо обставини загибелі. Підтверджуємо, що наш військовослужбовець 235-го центру підготовки військових частин та підрозділів. Від сьогодні маршрутне таксі номер 15 курсує містом за зміненим маршрутом. Як ставляться до змін пасажири громадського транспорту, дізнавались кореспонденти Суспільного. А в Миколаєві змінився рух маршрутного таксі номер 15. Тепер кінцева зупинка розташована в районі торгово-розважального центру «Кит». Рішення про продовження маршруту номер 15 члени виконкому міськради прийняли ще 12 жовтня 2018 року. Треба було привести у відповідність кінцеву зупинку, встановити новий зупиночний комплекс, провести організацію дорожнього руху, погодити ці всі схеми і організувати, як то кажуть, кінцеву зупинку біля торгівельно-розважального центру «Кіт». Коли ці всі процедури і моменти були виконані, перевізник виконує рішення міськвиконкому. Начальник управління транспортного комплексу Дмитро Попов говорить, після того, як маршрутні таксі поїхали за новою схемою, стало зрозуміло – на зупинці паркуються і приватні автомобілі. Сьогодні була там перешкода одного транспортного засобу, на місце були викликані співробітники патрульної поліції, які контролювали, щоб дорожня розмітка і дорожні знаки, які там встановлені на місці кінцевої зупинки, виконувалися водіями. Наші водії не є, як би вам сказати, розважливими в цьому плані, зневажають правила, нехтують правилами дорожнього руху. Відтепер маршрут буде наступним: вулиця Троїцька, Космонавтів, проспект Миру, проспект Богоявленський, проспект Центральний, вулиця Декабристів, Дунаєва, Московська, Прикордонна, Мала Морська. Однак водій Антон Зарожевський припускає, що від таких змін перевізник втратить пасажирів. Чесно кажучи, ми багато людей втратили з декабристів, адже там більшість підприємств. Дуже багато людей втратили. В середині лютого тут, на кінцевій зупинці маршруту номер 15, закінчились роботи по установці зупинкового комплексу. Черг немає, маршрутки курсують що 3 хвилини. Немає нарікань у пасажирів і на технічний стан автоперевізника. Маршрутки їздять вже 2 дні, як у суботу, так і в неділю. Тобто я абсолютно нормально добралась на роботу і з роботи. Я тут працюю, і транспортна розв'язка, як для мене, незручна. Я проживаю в мікрорайоні Соляні, і до мене їздить маршрутка лише одна. Катерина Балєєва, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. У 12 містах України відбулася всеукраїнська антихутряна акція. Підтримали її в Миколаєві. Біля будівлі міськради зібралися 33 людей. Долучилися представники зоозахисних організацій, студенти та прості перехожі. Закликали усіх жителів Миколаєва відмовитися від виробів з хутра. До п'ятниці представники громадської організації «Фенікс» збиратимуть підписи для петиції щодо заборони діяльності хутряних ферм. Потім ці звернення з усіх міст мають об'єднати та спрямувати до Київської міської державної адміністрації. Хутро належить тваринам! Хутро належить тваринам!
Хутро належить тваринам. Знімай хутро назавжди. Знімай хутро назавжди. Знімай хутро назавжди. Сьогодні ми долучилися до акції, яку організував Олександр Тодорчук від організації UA Animals. Це всеукраїнське об'єднання зоозахисних громадських організацій, людей, які небайдужі до питання захисту тварин. Чому ми долучилися? Тому що ми так само підтримуємо ідею того, що хутряні ферми – то не є норма. Ми проти того, щоб в нашій країні були хутряні ферми, тому що вбивство задля своєї якоїсь вигоди – це ненормально. Ми за те, щоб сьогодні кожна людина почала хоча б думати та замислюватися з приводу того, що вбивство задля свого бажання не може бути нормою. Ми сьогодні пікетуємо з приводу того, що ми підтримуємо законопроект 10019, який саме і забороняє хутряні ферми в нашій країні, а так само він підтримує зупинку виробництва хутра взагалі у цілому. Я відмовилась від хутра, в мене були шуби, мене чоловік бавив, да, дарував, але в мене вони залишились, але я їх вже 2 роки не ношу, я проти цього. Вся сім'я мене підтримує, і син, і чоловік, і мати, ми всі відмовились від хутряних виробів. Для мене, як для викладача, в першу чергу важливо підтримати моїх студентів. Підтримати їх ідею про те, що вони проти виробництва виробів з хутра. Підтримати ідею захисту тварин. Це перша причина. А друга причина – я представник школи «Аксес», де також підтримують гуманне ставлення до тварин. І ми вирішили підтримати цю ідею і приєдналися до акції. І я підтримую їх та хочу завжди бути поруч, коли студенти протестують проти будь-чого. 50 кілометрів заради порятунку планети. Таку дистанцію навкруги Соборної площі подавали ультрамарафонці Сергій Ян та Валентина Ковальська, аби популяризувати ідею здорового харчування. Ультрамарафон спортсмени розпочали о 8 годині ранку. Легкоатлети Сергій Ян та Валентина Ковальська пробігли 156 кіл по 320 метрів. Сергій Ян говорить, мета забігу – привернути увагу до масштабної проблеми, яка стосується всього людства. Буквально 2 місяці тому зібралися 16 вчених з усього світу. Це дієтологи, екологи. І визначили, що у даний час необхідно щось змінити всьому людству, так як наша планета занепадає. Виробництво продуктів тваринного походження завдає найбільшої шкоди нашій планеті. І тому треба змінити раціон харчування всьому людству. І придумали нову дієту – флісторіанство. Хоча б зменшити споживання м'яса до 1 разу на тиждень. І порекомендували перейти на рослинну їжу. Спортсмен каже, людям треба думати про майбутнє. Нам потрібно всім замислитися, яким ми хочемо бачити майбутнє, так як наше майбутнє – це наші діти, і потрібно подумати, що ми залишимо нашим дітям. Якщо ми нічого зараз не змінимо, до 2050 року вони прогнозують, що вже не буде навіть нормальної води. Тому якщо ми любимо своїх дітей, любимо себе, любимо планету, нам потрібно терміново все це змінити. Підтримує цю ідею і Валентина Ковальська. Легкоатлетка каже, знає на своєму прикладі, що відмовитися від продуктів тваринного походження можливо. Відмовитися від м'яса, від риби мені було дуже легко, тому що я з дитинства м'ясо і рибу споживала у мінімальній кількості, так що для мене це не було проблемою. Яйця і молочні продукти, звичайно, було складніше, але, знову ж таки, все у нашій голові. Спортсмени розповідають, вірять у те, що такі акції можуть досягати мети. Ми діємо локально, ми не беремо зараз всесвітній масштаб. Якщо кожен почне діяти локально і міняти щось у собі, тоді ми можемо щось змінити глобально. Тому ми привертаємо увагу жителів Миколаєва і жителів України у цілому. Знайомі, друзі теж цікавляться, запитують. Дивляться, що я бігаю дуже багато кілометрів і при цьому почуваюся нормально. Не втрачаю ніде свідомості, не виглядаю дуже погано. Тому люди цікавляться, запитують. Я думаю, багато хто перейде на дане харчування. Ультрамарафон тривав до 13-ї години. Володимир Степанов, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. На цьому наш випуск завершено. Гарного вам вечора.